Всім привіт! З ким не знайомий, мене звати Коско. Сьогодні я хочу вам розповісти про одне із своїх хобі – це паяння гітарних ефектів. Це вже другий випуск моєї серії передач «Матерія» про всякі різні штучки-дрючки, якими я цікавлюсь. В даному випадку це буде випуск про педалі фуз, які я вирішив спаяти сам по схемам, які знайдені в інтернеті. Особисто я дуже полюбляю ефект фуз, він такий вінтажненький, з 60-х. Звучить так бадьоро і грязнувато. Я вибрав 5 фузів, які мені сподобались, і хочу зараз зробити невеликий огляд на них. Я розповім про кожну педаль окремо та покажу, як вони можуть звучати. Звук знімав я з комбіку Vox, ось такої моделі. Для запису обрав вінтажну гітару Orfei Hebros. Так, вона, можливо, не дуже ідеальна, але вона якраз підходить, як мені здається, для саме фузу. Я не дуже шарю записувати мікрофоном з комбіка звук, але вже як вийшло. Okay, let's go. Перший фуз – це Univox Shinei. Теж, як ви бачите, це я запаяв такий вінтажненький корпус, знайшов на Prom.ua, на диво, все як потрібно, всі кнопки спрятані тут. Посередині просто кнопка вмикання-вимикання. Це вже коли ти дуже розігрівся і дуже лупашиш по педалі, щоб не зламати потенціометр, просто одна кнопка і вперед. Тут не досить складна схема. Тут я поставив оригінальні транзистори, які були у схемі. Про корпус я вже сказав, це повністю відтворений вінтажний дизайн. Вона досить величенька в порівнянні з звичайними педалями. Із плюсів це вінтажний фуз, такий, який має бути. З мінусів, мабуть, в нього досить мало низів, досить багато середніх і високих. Ось. А ще в одному положенні, яке буде трошки згодом на демо, там взагалі досить дивний тон, я не знаю, але в цьому є свій прикол. Фуз прикольний, але собі в педалборд я його, на жаль, вже не можу поставити, тому що я послухав інші фузи, і вони набагато кращі. Okay, let's go. Далі наступний чувачок – це копія GHS 3 Series фуз. Так, таким ось моїм дизайником. Він нібито натякає про те, що це піратська темка. І фуз дуже небезпечний. Корпус такий самий, як у Univox. Такий гробік вінтажний, але тут, як ви бачите, вже 3 потенціометри, тут є BIOS, і також тут є перемикач тону. Схема теж така середненька, вона не дуже складна і не дуже проста. Там, здається, 3 транзистори. З плюсів, це вже звучить більш серйозно, воно більш насичене, є низи. Вона навіть в мене стояла в педалборді якийсь час до того, як я спаяв Fuzzface.
З мінусів, мабуть, як у багатьох фузів, тут досить великий шум, фон іде. З плюсів, звичайно, це ця крутілочка, як робить більш грязний фуз, але ефект дуже плотний, такий різкий, тобто він мені досить подобається. Okay, let's go. Дивимося далі. Наступна педалька це Solid Gold FX, теж фуз. Ось таким дизайном. Я не знаю, я вибрав просто стару ліногравюру та просто штампанув її на корпусі без яких-либо задумок. Це доволі стандартний корпус, але він прикольний, компактний, такий. В педалборді не буде зайвим. Схема в нього доволі маленька, прикольна, тобто там всього 2 транзистори, він малий, але дуже злий. З плюсів він звучить дуже жирно, тобто навіть круче, ніж Univox. А з мінусів теж шумить, як і всі фузи, в нього є досить сильний фон. В педалборд я б собі такий поставив, бо він виконує свою задачку, він досить агресивний, класний, класичний перегруз. Okay, let's go. Їдемо далі. Це мій улюблений пасажир. Він досить маленький, але в нього маленька, дуже маленька схема. Тому я ось вирішив трошки поекспериментувати і засунути його в такий малесенький корпус. Зробив ось такий прикольний дизайн, типу просто одна велика ручка для потенціометру. Це був досить складний челендж, тому що мені потрібно було досить компактно це все розмістити, там все тупо на міліметр було розраховано. Про звучання цієї штуки, він нереально злий, він майже як фузфейс. Тобто цю штуку я навіть досі собі думаю поставити в педалборд, але зараз там фузфейс ще стоїть.
Тут є такий прикол, і за що того, що тут одна ручка, вона одразу регулює і фуз, і волюм. Тобто, якщо я хочу дуже злий фуз, мені потрібно досить багато викрутити ручку, але зробити менше в себе на комбіку, тому що це жах. Воно дуже громко додає волюму. Ось, або можна ставити на мінімум, але буде трішки менш злий фузець. Із плюсів ця штука зовсім не фонить. Я не знаю як, але тут фону 0. З мінусів, мабуть, оце мені не дуже подобається, що треба регулювати цей волюм в себе на комбіку. Це не дуже прикольно. Особливо, якщо в мене в педалборді ще інші ефекти задіяні, це не дуже прикольно. Okay, let's go. Ну і мій фаворит – це Fuzz Face, класичний Fuzz Face з третім регулятором BS. Це, класичний Fuzz Face, він звучить так, як треба. Він дуже-дуже, жирний. Схема в цього пацана дуже маленька. Як відомо, Fuzz Face це так. Це дуже маленька схема і великий корпус. Що можу сказати про корпус? Це досить стандартний корпус, але ось я намалював такий дизайник, на жаль, маркером. Я хотів якось перебити сюди принт типу з лазерного принтеру, але мені не вдалося, тому прийшлося маркером малювати. З плюсів це жирний, кльовий фуз на оригінальних транзисторах AC128. З мінусів він теж трохи шумить. Це не дуже прикольно, але по всім іншим параметрам це дуже крутий фуз. Наразі він зараз в мене стоїть в педалборді, тому що поки що він мій фаворит, він виграє серед усіх інших і це, просто... Oh my! А тепер давайте трохи послухаємо, як ці всі штуки звучать одна за одною, і можемо порівняти їх особливості, недоліки і таке інше. Поїхали!
О, ледь не забув. Ще хотів показати одну прикольну штуку. Це Total Sonic Annihilator. Ну, тут зовсім нема схеми, нема ніякого живлення. Корпус я взяв з якоїсь старої радянської педалі з синтезатору чи типу того. Ну і це просто дуже нойзова, прикольна штука. Ну, ось ми послухали, подивились усі 5 прикладів. Кому сподобалось, можете ще поставити лайки. Напишіть в коментарях, який фуз вам більше всього сподобався, і чи хотіли б ви, мабуть, якийсь з цих собі у педалборд. Ну, на все добре. Пока.